Время новостей Донбасса. У студии Ольга Шиян. Вітаю. Чергова втрата. Один український військовий загинув, четверо поранені. Режим припинення вогню минулої доби противник порушив 18 разів. Переважно використовував заборонену Мінськими угодами зброю, тоді як важка артилерія об'єднаних сил знаходиться щонайменше за 35 кілометрів від лінії фронту. Миколі 33 роки. Він водій бойової машини БМ-21, відомої як самохідна ракетна система залпового вогню «Град». Своєю професією військовослужбовець пишається та пояснює, чому артилеристів називають богами війни. Якби не було артилерії, то піхота, вона без нас як без рук. І тим більше, як наступ ворога на піхоту без прикриття. Їм навіть до півчаса не потягнути без нас. Як би там і озброєння би було, і як би скільки кількість людей. Сам чоловік із Чернівців. До служби в армії працював рятувальником. Заробітна плата маленька була, важко було сім'ю прокормити. Їхав по заробіткам, а потім уже як почалася війна, от я і тут. Вдома на Миколу чекають батьки та 11-річний син. Розкривати плани на майбутнє чоловік не поспішає. Віджартовуються. Є мрії, як кажуть, побудувати свій будинок, посадити дерево і мати свій сад і дожити до старості. 3-4 рази на тиждень Микола проводить на полігоні. Відточує навики ведення бою. Сьогодні від командира дивізіону поступила ціль 101-ша колона, яку потрібно було уразити. Особовий склад висунувся в район виконання вогневого завдання, зайняв вогневу позицію та за дуже короткий термін часу навівся по даній цілі. Використовувати штатні боєприпаси на полігонах у районі проведення бойових дій заборонено, тому заняття проводять з незарядженими пакетами. Підрозділи артилерії зараз застосовуються вкрай рідко, майже взагалі не застосовуються. У зоні бойових дій важка артилерія під забороною з початку 2015 року. Тоді контактна група у Мінську домовилася про відведення великих калібрів. Так, реактивні системи залпового вогню «Град» знаходяться щонайменше на відстані 35 кілометрів від лінії фронту. Але армійці сподіваються, застосовувати важке озброєння їм більше не доведеться. Ніхто не хоче так миру, як військові. В принципі, тому що це вже затягне, всі вже, мабуть, трохи істомилися цього. Хочеться якось бути рядом з жінкою, дітьми. Аліса Туренко, Максим Новак, телеканал «Донбас». Нема чим топити. Жителі прифронтового Гнутового не знають, як пережити холоди. Газу там немає, вугілля перестали завозити, а дрова у лісі збирати небезпечно, усе заміновано. Як гнутівці зимуватимуть? Питали мої колеги. Гнутове – 20 кілометрів від Маріуполя. До війни селян тут була майже 1000, тепер їх удвічі менше. Причина не тільки в обстрілах. Тут живуть переважно з сільського господарства. Але в останні роки щось виростити на городі майже неможливо, скаржиться Наталя. Раніше воду отримували з насосної станції, що працювала неподалік дач. Тепер дачники сюди майже не приїжджають і станція не працює. Вони уїхали і побросали дачі, і все, і в нас нету води. І насосна стоїть, вроді би як, а ніхто там не працює в той насосній. Чоловік, який працював, він погиб, його вбила. Але найбільша проблема, що немає газу. Зима для місцевих – справжнє випробування, каже пан Петро. Тому ми в основному стараємося заготовляти дрова. Десь якась ветка від вітру зламалася, там, або були літом пожежі, обламалась, там, обгоріла. Все, от це ми підбираємо. Вистачає відчайдухів, які по дрова ходять у заміновані лісосмуги. Роблять це переважно вночі, бо в день за перебування в замінованій зоні можуть оштрафувати. Хто хотів уникнути ризику, раніше купував вугілля, привезене з Маріуполя. Але цього року постачальники відмовилися його возити, мовляв, надто далеко. Многі переживають, вугілля практично не продають, немає його. Ото купили в прошлом году, южноафриканский, вонючий такой, стреляет, у меня котел, водяное отопление, вот туда лопаточку как кинешь, особенно если пыль,
Бух, оттуда сажали. Димарь он чуть было не разорвало. У сільраді розводять руками. Кажуть, газифікувати селище немає змоги. Два роки тому проєкт газифікації подавали в Маріуполь. Адміністративно селище належить до обласного центру, але міська влада не ухвалила проєкту. Проблема в тому, що Гнутово знаходиться на лінії соприкосновення в зоні бойових дій. Теж це ускладнює роботи. Опирається в основному все в стоїмость. Указ цим проєктом до окончання бойових дій. Частково вирішити проблему сільрада намагається коштом міжнародних організацій. За донорські гроші торік жителі Гнутового отримували паливні брикети. Тривають переговори, щоб таку допомогу надали й цієї зими. Артем Попов, Дмитро Кузьминський, телеканал «Донбас». Денний відпочинок першачків у цокольному поверсі. Вхід до школи лише у бахілах і обмежений доступ на батьківські збори. Суперечки з адміністрацією однієї з гімназій Маріуполя тривають уже понад 2 місяці. Батьки вимагають звільнити директора. Чому? З'ясовувала Тетяна Писарєва. Маріупольська гімназія номер 2. Син Вікторій навчався тут протягом 5 років. І за цей час у його класі змінилось 6 вчителів з англійської мови, розповідає жінка. При цьому директорка начебто не реагувала на скарги батьків. Через це 2 роки тому Вікторія вирішила перевести сина до іншого навчального закладу. Всі наші якісь просьби о конфліктах піднімались в штики, і діалогу не було. Якої допомоги від неї ми не бачили. З новою силою суперечки між батьками та адміністрацією розгорілися на початку цього навчального року. Аби почути від директорки гімназії відповіді на свої питання, батьки вирішили зібратися на загальні збори. Проте потрапити на захід було непросто. Потрібно було ставити свої дані під в листі реєстрації, де було указано, що учасники собрали это заседание незаконно в социальных сетях. Это противоречит статуту уставу гимназии. Після виклику поліції, приїзду заступника міського голови і директорки департаменту освіти загальні збори все ж таки відбулися. Поспілкуватися прийшло понад 100 батьків. Класний руководитель моєго дитини пише в дневнику, дивіться, що самостійно виставляє оцінки, твій обов'язок. Тобто я повинна купити дневник в школі, заплатити 30 гривень, а мій дитина повинен ставити собі оцінки. Скажіть, в якому законодавстві таке взагалі є? Примусове придбання робочих зошитів з англійською, збір коштів у фонд гімназії та відсутність звітів. На всі фінансові запитання директорка відповідає письмово, кажуть батьки. Я написала письменний запрос на предоставлення чеків на дневник і на Кембридж. Директор мені відповіла письменно, я можу вам сфотографувати, дати, що чеків школа не печатає. Аби розібратися в ситуації, під час перерви вирушаємо до навчального закладу, однак двері нам не відчинили. Свою позицію директорка гімназії Любов Михайлова озвучила телефоном. Я совершенно не довіряю средствам масової інформації міста Маріуполь з аналізу 3 місяців публікацій. Тому все, що я говорю офіційно, у мене на сайті, я роз'ясняю все, я почала роз'яснення травлі, яку проти мене організували СМІ міста Маріуполя. За підсумками батьківських зборів у департаменті освіти проводитимуть службове розслідування. Где-то, может быть, администрация срабатывает по старинке. Ну, тоталитарного режима у нас сейчас нет, и сейчас у нас демократическое общество, и больше нужно говорить и рассказывать людям, а не ставить какие-то свои правила. За 2 тижні у 2-й гімназії знову відбудуться загальні батьківські збори. Цього разу звітуватимуть чиновники. Тетяна Писарєва, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Ціни вгору. Харчування в дитячих садочках Покровська здорожчало на 50%. Чи годуватимуть дітлахів краще та з чим пов'язане зростання цін, з'ясовувала Олена Успенська. Зранку в харчовому блоці одного з дитячих садочків Покровська кипить не тільки робота. Кухар Надія Степанівна готує для дітлахів сніданок. М'ясо вариться у нас, будуть у нас котлетки куріні і картофельне пюре, суп, харчовий компот. Тепер за смачне та якісне харчування своїх діточок батькам доведеться щоденно платити на 6 гривень більше. Замість 12 – 18. Я не знаю, з чим зв'язано. Можливо, продукти дорожають. Мені нравиться панка.
Дітлахів годують тричі на день. Щоб не зменшувати порції, вирішили підняти ціни, пояснюють в дошкільних закладах. І додають, зміни вартості харчування узгоджували з батьками. Ті, мовляв, з ваганням, але погодились. Якщо повний місяць дитина буде виходити, це на 22 дня, без 4 гривень, виходить 400. Це для деяких батьків це така висока ціна, але по-іншому не виходить. У міському відділі освіти кажуть, вартість харчування збільшилась через зростання цін на пальне, енергоносії та продукти. Кошти на оплату дитсадка батькам обіцяють виділити з місцевого бюджету. Батьки будуть компенсувати 60%, а міська влада – 40%. Тобто тепер батьки будуть витрачати 18 гривень на день за харчування, 12 гривень буде доплачувати місто. Вартість харчування в дитсадках Покровська не змінювалася вже декілька років. Якщо ціни на продукти стрімко зростатимуть і надалі, чиновники не виключають подальшого збільшення вартості порцій. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Хвороби, самотність та загроза життю. Саме у таких умовах виживає більшість пенсіонерів вздовж лінії розмежування. Подружжя Рагуліних з Мар'їнки неодноразово переживали обстріли, втратили можливість лікуватися та бачитися з близькими. Їх історію розкажуть наші кореспонденти. Давай. Самостійно Володимиру Рагуліну навіть підвестися з дивана не сила. Дійти до сусідньої кімнати допомагає дружина. А отак, ой, Рагулькін. Ще в дитинстві чоловік зазнав травми тазостегнового суглоба. Все життя кульгава, за останні кілька років майже втратив здатність ходити. Як тільки госпіталь розбомбили, прекратилось там лікування, все різко похужело. Пенсіонери живуть у Мар'їнці. Снаряди розтрощили безліч будівель у самому центрі та на околицях. Одного разу вибухнуло й на подвір'ї пенсіонерів. Дуже було трудно, ну, як-то вижили ми. Лідія Макарівна після пережитого стресу потрапила до лікарні. Я пережила інфаркт, потім анемію, а потім у мене застой жовчі в печені, і от це, мабуть, стреси, всі ці переживання. Їй потрібна операція, але де взяти гроші? Пенсія мізерна, родичів немає. Єдина донька за тисячу кілометрів від батьків. Час, якою плине швидко, вже й доня не мала. Доню, донечка моя, зіронька весняна. Раніше у цьому зошиті з'являлися власні вірші Лідії Макарівни. Та від початку війни – жодного рядка. Щоб відпочити від повсякденних турбот, розгадують кросворди. Так, Рагулін, душистая Антоновка. Яблуко. Правильно, послідня О. Саме такі яблука росли на городі пенсіонерів. Та зараз обробляти ділянку немає сил. Єдина підтримка – гуманітарна допомога. У цьому пакунку необхідні продукти, що допомагають вижити. Дай Боже цьому чоловіку і здоров'я Рінату Леонідовичу Ахметову за все, що він робить для людей Донбасу. Що він допомагає вижити людям в таку трудну годину. Мирним жителям Донбасу фонд Ріната Ахметова видав понад 12 мільйонів наборів виживання. Системна допомога врятувала більше мільйона життів. Ринат Леонідович, огромне спасибо за те, що він підтримав вот эту нашу красну вот эту зону і не дав людям втратити віру в майбутнє. Саме надія на краще не дає Рагуліним занепасти духом. Їхнє головне бажання, щоб війна скоріше закінчилася. Оксана Кочма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». На цьому випуск завершено. Гарних новин, впевненості в майбутньому. На все добре.